Так, може. Барбер хоче зі сторони лісу зайти. Ти дивися, так, так, вони там можуть лазити зверху. Ти дивися, може, сніж. Нема, ні? Де був притинок? Ей, на що має бути? Просто нажати і потиснути, так? Да? Все, йде, бе. От там вони не бачать взагалі, я оцей вхід повністю крию. Ну а там, там ти реально все. Да, Діма, він міг піти ось туди, я розвернусь, нас походу один обходить справа, тобто ззаду.
Все, чисто гарнаж. Сидів. А ти можеш стріляти з винтовки всередині? Я тут так тримав, піздець. Ну то ти засадь тою деревяхою. Одна граната і пізда.